Ці кадри ілюструють справжню суть руского міра – випалена земля та руїни. Села на кордоні Миколаївської та Херсонської областей – те, що ми бачимо тут, уже важко назвати будинками. Розбиті стіни й цегла, посічені дерева, а навколо – зловісна тиша. Тут апокаліпсис, немов уже настав. У лісосмугах тривали жорстокі бої. Російські окупанти намагалися втриматись тут, а наші хлопці, Збройні сили України, підрозділи Національної гвардії, добровольчі підрозділи, намагалися окупантів вибити з цих посадок. Ви бачите сліди, тобто роботи артилерії всіх калібрів, напевно, які є, від 60-х мінометів, закінчуючи тюльпанами. Я ж не кажу про гради, про урагани, про все інше. Плюс, звичайно, працювала авіація російська, одною бомбою зажигаючи півпосадки. Зараз тут тихо, а ще, не знаю, місяць тому назад, тут я навіть не можу сказати, що тут коїлось. Тут був суцільне пекло, але хлопці наші виконали поставлену задачу і вибили звідсіля російських окупантів. Зараз у полях Херсонщини наші захисники збирають урожай трофейної техніки. Ось із такої окупанти обстрілювали позиції військових і мирні села. А тікаючи, замінували тут усе. Сюрпризів багато залишають. І на двіжках, і гранати, і заряди до РПГ залишають. Двіжки вставляють, люки до педаль прив'язують. Багато чого. Намислися? Намислися. Некоторі машини по состоянні будуть виходити на завод, тому що своїми силами ми їх не відремонтуємо. А решту, що можемо встановити, то будуть тут. Вони постріляли просто всі прицели, фари, тоді, коли уходили, щоб, а це стоїть дуже великі гроші, їх достать не просто так. І це танки старі в нас таких, ми такими не воюємо. Давидів Брід окупували у ніч проти 13 березня. Вперше Збройним силам України вдалося звільнити село у травні, але згодом росіяни знову його захопили. Та у жовті українська армія вибила ворога звідси остаточно. Сьогодні, 4 жовтня 2022 року, Давидів Брід звільнений від орків силами 35-ї окремої бригади морської піхоти. Батальйон морської піхоти. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Слава Україні! Це село було важливим оборонним вузлом окупантів. Його звільнення зламало оборону російської армії на півночі Херсонщини. Давидів Брід, тому якраз тут іде розвилка. Куди? Як куди? На Каховку, на Береслав, на Херсон, на Ніколаїв, на Кривий Ріг. В любу сторону можна поїхати з Давида Брода. І вони міст зірвали, щоб не переправлялись наші. А потім наші кинули сюди понтонний міст. І вони це всю дорогу по мосту гатили, по людях. Микола один із небагатьох, хто зважився повернутися додому. До окупації в селі мешкало більше тисячі людей. Зараз кілька десятків. Бо жити у буквальному розумінні ніде. Нема за що вижити. Нема, кажу, за що взятися, це гребенця з чоловіком внутрі. Тетяна говорити без сліз не може. Поруч із її будинком величезна вирва від ворожої ракети. Будинок без вікон, по стінах тріщини, а всередині окупанти залишили ось таке. Ви бачите, що поламали мебель, поламали все. Яка була така битова техніка в мене, лежала там у цьому, її нема. Вони все це повикидали, все це, і кажуть, це ужас один. Неподалік від подвір'я син Тетяни відкрив невеликий магазин будматеріалів. Тепер тут порожні полиці. Покрали, все, нема нічого. Тут полки були оце там заложені, забиті, там і гвозді, і коротше було все. Отут профнастіл стояв, отут, у цьому. І відра були, і ці, скажіть, і галоші. Коротше, товару було багато. Чоловік Тетяни якось спробував завадити грабіжникам, тоді ледь залишився живим. А вони з вікна вилазять.
їх якось матюком. І вони як прибігли до мене, то почали те-те-те. Ну йди, батя. Я пішов до сина, виходжу, а вони йдуть. І він так підходив, як до цього парня. І так пістолетом. Що ти здесь делаєш? Кажу, я вдома, а ти що тут робиш? Да. І він ото раз, паспорт, дав паспорт. На колені ставай, ото почав на колки. Що ти шукаєш? Я нациков или щось таке, или корректировщиков, щось таке. Чоловік із болем пригадує життя в окупації. Селян російські нелюди зробили безправними. Правила тут встановлював загарбник із зброєю в руках. Ми всі тут залишилися і тут жили до останнього, поки нас не почали вже там горіло, там палало, там вибухало. Да. Жить було нестерпно. Селяни поволі починають повертатися, аби зберегти те, що залишилося. Діряві дахи та вікна до зими закривають плівкою. У селі досі немає світла та води, але люди вірять. У Давидів Брід життя неодмінно повернеться під синьо-жовтий прапор. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».